Отже, військове мистецтво кримських татар в часи існування Кримського ханства. Тема надзвичайно цікава, попри те, що вона не позбавлена упереджень. Кримське ханство було впливовою і потужною державою, яке існувало із 15-го по кінець 18-го століття. Ця держава приймала участь у глобальних подіях, впливаючи в мілітарному плані і в культурному на своїх сусідів, отримуючи сама якісь культурні і мілітарні впливи. Широкий театр бойових дій, в яких приймало участь Кримське ханство, воно обумовило те, що її військова система була максимально еластичною. І як така, протягом всієї історії цієї держави, ну, вона надзвичайно динамічно змінювалась. Попри це, із-за проблеми недостачі безпосередньо кримсько-татарських джерел, якісь сторінки участі у військових конфліктах чи походах, чи речі, які стосувалися би внутрішньої структури армії Кримського ханства, вони сприймались через іноземні джерела, в основному мандрівників чи канцелярій іноземних держав, ті ж самої Османської імперії, Речі Посполитої чи Московської держави. А деякі з цих держав були безпосередніми супротивниками і суперниками Кримського ханату, гіреїв. Тому і джерела, зрозуміло, що мають цілу низку певних кліше. До того ж, уже в 19 столітті, після завоювання Кримського ханства Російською імперією, для того, щоб осмислити історію півдня сучасної України, до жителів цих територій також застосовувались певні орієнтальні кліше, тобто суб'єктивні типажі місцевих мешканців, якими собі уявляли жителі умовного Заходу, жителів умовного Сходу. Едвард Саїд зазвичай виділяв три таких кліше. Перше – це діти лісу, тобто наївні мешканці, аборигени якихось територій, які, наприклад, не знайомі із сучасною західною наукою і живуть по звичайному праві. І, відповідно, функція імперії, яка приходить на ці землі, це якраз цими народами керувати і вчити їх правильно жити у сучасному світі. Це, якщо умовно так характеризувати цей типаж. Другий типаж – це войовничі варвари. Так характеризували деякі народи, з якими був негативний історичний досвід існування імперій. Ну, от їх теж наділяли певними рисами войовничості, і от нібито цивілізаційна місія просвітницьких імперій європейських того часу була цивілізувати ці народи і направити їхню енергію в необхідне русло. І третій типаж – це загадкові інші. Тобто, ну, його, я думаю, і коментувати не треба. Це ті народи, яких не можна зрозуміти раціонально, лише якимось вони керуються внутрішніми імпульсами. Тобто ці типажі існували лише у свідомості умовних жителів Заходу Європи, в тому числі Російської імперії, яка перейняла цей механізм. І цими механізмами часто і сприймали історію Кримського ханату, враховуючи, що у Московської держави, пізніше Російської імперії, був свій негативний досвід співіснування з Кримським ханством, як суперника, як конкурента, то вже дослідники 19 століття брали в основу цей типаж про кочових варварів, які ведуть примітивний спосіб життя, які озброєні там в кращому випадку шаблею, луками, стрілами, які всю свою історію грабували своїх сусідів. От, і насправді історичною місією таких землеробських імперій, землеробських цивілізацій було окультурити оцих от південних кочівників. Це зрозуміло, що не відповідало дійсності. Останні дослідження вони дають змогу подивитись на історію держав, які створені були номадами, де правили династії, які походили зі степу, поглянути на їхній спосіб життя, навіть якщо це були от
більш-менш класичні кочівники, які займалися скотарством, так, у яких була питома вага землеробства доволі невелика, це все одно окремий напрям соціальної еволюції. Тобто, фактично, такий собі спосіб був пристосуватись до місцевих екологічних умов степу, який на той час ще не розпахувався через недостатню кількість просто технічних можливостей. Ну і в результаті складного клімату, в тому числі кримські татари виробляли певні механізми соціальні, державні, які допомагали в цьому складному регіоні виживати. Тобто ці держави, утворені номадами або в яких правили династії номадів, вони мали дуже складну соціальну структуру внутрішню, яку можна зрозуміти лише в результаті дуже ретельного розгляду. І навіть банально погляд у них на владу, погляд на майнове право, на якісь, в тому числі, мілітарні традиції, воно також було іншим, ніж у народів, держав, яких створені були культурами і цивілізаціями землеробськими. Відповідно, кримський ханат мав дуже складну військову структуру, розгалуджену військову структуру, яка постійно еволюціонувала. Вони не відкидали впливи як Сходу і Півдня, в тому числі Османської імперії, Персії, витоками своїх мілітарних традицій вважали часто імперію Чингізідів і пізніше Золоту Орду, хоча із часом внаслідок тривалого контакту і протистояння з народами землеробськими, фактично мілітарна традиція Кримського ханства, от вона пішла своїм окремим шляхом через, в основному, те, що протистояли вони, конкурували народам землеробським, де великий відсоток армії був це якраз або важка кавалерія латна, або піхотні підрозділи, які були більш статичні. Кримський ханат вів тривале протистояння і суперництво із народами, культурами різних регіонів. Скажімо, це була широка географія бойових дій, починаючи від Балкан на заході, Центрально-Східної Європи, тієї ж самої Речі Посполитої, Козацької держави Гетьманщини, Московської держави, Кавказу і Персії, також протистояння і одночасно впливи Османської імперії теж відклали свій потужний відтиск на мілітарних традиціях тогочасних. В основі армії гіреїв була кавалерія, і це дійсно відмічають іноземні мандрівники, які бачили в дії армію Кримського ханату, так і самі ж фактично джерела епохи Кримського ханства і Османської імперії теж підтверджують цю тезу. Ядром цієї армії була фактично родова повинність військова і основною опорою, так само як і суперниками династії гіреїв, це були карачі-беї. Тобто це найбагатші, найвпливовіші роди, які виставляли до армії Кримського хана свої військові підрозділи. Якщо першочергово армії, утворені чингізідами, мали десятичну структуру, то пізніше вже в Кримському ханстві і на пізніх етапах Золотої Орди ця система вже певною мірою еволюціонувала і повернулась до такої родової структури. Фактично кожен із цих родів карачбеїв мав свою таку маленьку або навіть не завжди маленьку армію, яка приєднувалась в часи походів до загальної армії гіреїв. До того ж, до складу армії Кримського ханства входили і інші народи. Не завжди це були мусульманські народи, не завжди це були народи, які вели кочовий спосіб життя. Часто це інші піддані Кримського ханства, в тому числі і християни кримські, греки, слов'яни, потім
ну, ті ж самі черкеси, ну, от, на яких теж накладалась військова повинність, валахи, молдавани, ну, от, частково турки. Тобто ця структура була розгалуджена і доволі складна. Великою мірою в армії Кримського ханства були також представлені підрозділи з ручною вогнепальною зброєю та артилерія. Це загалом часто дивує, ну, людей, які не знайомі з писемними джерелами, але десь на 1/5 всередині 17 століття, в часи максимального піку військового впливу Кримського ханату, десь армія героїв складалась на 1/5 із саме таких підрозділів з ручною вогнепальною зброєю. Такі підрозділи починали з'являтись у героїв ще з кінця 15 століття, але завдяки реформі Сагіб Гірея, от на початку 16 століття ці підрозділи вже стали обов'язковою частиною будь-якого походу. І фактично таким чином гіреї намагалися убезпечити себе навіть проти внутрішньої опозиції, проти опозиції карачбеїв. Дослідники вбачають у цьому османський вплив, тому що в Османській імперії існувала система капи-коли державних рабів, яких набирали із підданих не мусульман, переважно слов'ян, яких з дитинства вивчали фактично відданості правлячій династії, вивчали військовому ремеслу, своїй культурі і готували із них одні з перших, насправді, професійних військових підрозділів того часу, які були передові, які спеціалізували саме на вогнепальній зброї. За Сагіб Гірея такі підрозділи, капиколи, саме місцеві, починають з'являтися теж в Кримському ханаті. І це такий собі фактор протиставити свою мілітарну силу внутрішній опозиції тих самих ширінів або інших карачібеїв. От джерела 17 століття неодноразово фіксують кримських ханів в супроводі так званих капиколу, причому що їх в джерелах виділяють від турецьких яничар, тобто ну, навіть описи очевидців битв під час Хмельниччини, коли кримський хан був союзником Богдана Хмельницького, згадують ну, ту ж саму битву під Зборовом, де, наприклад, описують, що хан постійно перебував у супроводі там, кількох тисяч капикулу, кількох сотень турецьких яничарів, а також сикбанів і сейменів. От останні сикбани і сеймени – це теж стрільці, теж піхотні підрозділи, які на поле битви зазвичай прибували кінно, але воювали саме рушницями і саме вогнепальною зброєю. От буквально це слово перекладається як ловчі або ті ж самі стрільці. І це підрозділи теж, які наймались і які вербувались із немусульманського населення Кримського ханства. Окрім цього, в складі армії греїв також зустрічаються кримські греки, грецькі стрільці так звані, які переважно служили в гарнізонах фортець. А також зустрічається артилерія, описуючи події тієї ж самої Зборівської битви 1649 року. Мехмед Синаї в книзі походів відзначає, що армія кримського хана поливала вогнем блискавок армію польську і таким чином, в принципі, відзначає великий відсоток вогнепальної зброї в армії кримського ханства. Окрім сикбанів, сейменів і капикулу, грецьких стрільців це були ще представлені турецькі яничари в армії Кримського ханства, хоча це переважно іноземний контингент, і, скоріше за все, вони охороняли особу самого Кримського хана і були в гарнізонах основних ключових фортець, де ну, допомагали здійснювати владу султана. Тобто це от місто Кафа, центр провінції Османської на півдні Криму, це Керман, це ціла низка також інших міст у Північному Причорномор'ї і Подунав'ї, які контролювали північні кордони Османської імперії.
Як же воювала сама армія кримського хана? Зазвичай, як ми вже говорили сьогодні, вони переважно протистояли арміям, де була сильна піхота або латна кавалерія. В умовах степового бою тактика з часом кримських ханів звелась до складних маніпуляцій, маневрів, які допомагали або затягнути ворожу армію на зручну відкриту територію, або оточити її чи захопити зненацька. Відповідно, загалом армії створені, армії держав, де правили кочові династії і де була висока питома вага саме кочового населення, як у випадку із Кримським ханством, де у Північному Причорномор'ї тривалий час проживали і ті ж самі ногайці, які вели більш традиційний для номадів кочовий спосіб життя, використовували великий плюс таких армій – це мобільність і можливість знання воювати в умовах степу. Фактично кожен юнак, який більш-менш вміє їздити верхи, а кочівники вже з раннього дитинства добре тримались в сідлі і володіли луком і стрілами, вони приймали участь у полюванні. Причому полювання мало надзвичайно складні форми. Там використовувались різні методи затравлювання звірів, ловлі, заманювання їх у пастки чи гону. І всі ці тактики використовувались також і у військовій справі. І це давало змогу мобілізувати велику кількість бійців, навіть професії, яких не була війна. Тобто кожен фактично молодий чоловік, який досвідчений був у степовому полюванні, він міг приймати участь навіть у масових походах чи окремо взятих битвах. Одна із найпоширеніших тактик, які використовувала армія кримського хана в степу або на відкритій місцевості, це була тактика хороводу. Її описував ще Марко Поло в 13 столітті. Пізніше також неодноразово згадувалась вона і в мемуарах очевидців цієї тактики, тих самих європейців, типу Сігізмунда Герберштейна, такий писав у своїх мемуарах про те, що армія Кримського ханства, вона не вступає у прямий контакт з супротивником, а вишуковується фактично колом на відкритій місцевості. Це дає змогу рухатись по колу і одночасно осипати градом стріл свого супротивника. Герберштейн відмічав високий рівень контролю за цим от колом, фактично татарським танком, який керувався навіть місцевими отаманами, десятниками чи, скажімо так, місцевими локальними офіцерами. Тобто це фактично був спрацьований організм, причому що номади мали багато калібрів стріл різних типажів, які використовувалися в полюванні, в військовій справі. Вони мали різну вагу, різні наконечники. І під кожен окремий випадок такі стріли теж використовувались. Під час хороводу зазвичай брали наконечники важкі, які допомагали засипати згори, фактично, мовно кажучи, закидати за пазуху цілий град стріл армії, яка, наприклад, стояла в таборі або яка тримала оборону. Мобільність такого кола, вона давала змогу робити його різних масштабів. І маленьких кіл, якими можна було оточувати з флангів армію, безперервно фактично осипаючи супротивника, і рухаючись одночасно в бік, якщо, наприклад, супротивник вирішує контратакувати. Також хоровод неодноразово застосовувався і в поєднанні з іншими тактиками, наприклад, вдаваного відступу. Це не лише притворна втеча, як її часто сприймають теж
очевидці цієї битви. Це теж складний спрацьований механізм, відпрацьований в умовах степової війни, який передбачає затягування супротивника на зручний ландшафт і різку контратаку. Часто ця тактика поєднувалася ще з тактикою воронячої зграї, яка імітувала фактично зграю птахів, які можна спостерігати навіть сьогодні десь на полях, коли невеличка група вершників атакує спочатку армію з усіх боків, потім різко розсіюється, і коли вас вже контратакують, ви знову збираєтесь в такий єдиний кулак і різко контратакуєте дуже рішуче і дуже сильно. Знову ж таки, очевидці Зборівської битви повідомляли про те, що ця тактика, хоча вони її так не називали, вороняча зграя, але по опису вона виглядає саме так. Це німецькомовна летюча листівка 1649 року, яка описувала Зборівську битву, якраз зазначає про те, що татари спочатку атакували лівий фланг поодинокими нападами, пізніше зосередились на центрі армії уже більшими підрозділами, потім неочікувано просто розсіялись. І з нелюдським шаленством атакували стрімко, збираючи майже 6 тисяч вершників, атакували правий фланг. Тобто це якраз от типова тактика воронячої зграї, розсіювання і концентрація в одному якомусь конкретному місці. Існували інші тактики, їх були десятки насправді. Те ж саме оточення тулгама. Так, це фактично теж спосіб обійти з флангів, оточити армію і неочікувано змінити напрям своєї атаки, перекинути найбільші, найсильніші сили на менш захищену ділянку ведення війни. І треба теж важливо розуміти, що в Кримському ханстві, окрім вершників з луками і стрілами, так, були ще свої латники. Ті, хто фактично протистояв важкоозброєній або такі панцерні кавалерії європейських держав. І, відповідно, теж очевидці згадують подібних, як тоді казали, татарських лицарів, так, під тим самим Берестечком 1651 року, де якраз от перший день фактично битви, він припав саме на, покладений був на плечі саме армії Кримського ханства, і де загинула велика кількість еліти тогочасного Кримського ханату. Тобто можна побачити навіть із цих кількох прикладів те, що армія Кримського ханства не була армією, як її зображували часто в 19-му, на початку 20-го століття, військом примітивних номадів, так, які фактично візуально у європейців не відрізнялись від образу гунів, скіфів чи якихось більш ранніх кочівників. Тобто кочовий спосіб життя насправді це був не етап перед осіданням на землю, так, якийсь тимчасовий спосіб життя. Це складно організована структура, яка допомагала в тому числі утримувати надзвичайно сильну боєздатну армію. Вже в часи, коли Європа переживала військові реформи, це якраз початок 18 століття. Подібні тактики, вони, на превеликий жаль, для Кримського ханства, вони стали менш ефективними. Тому що регулярне військо і артилерія, в тому числі в великих кількостях, вона давала змогу протистояти і тому ж самому хороводу, і оточенню, і швидким відступом. Але тим не менше вплив у цієї легкої кавалерії, так, і неочікуваних маневрів, він вплинув і на багатьох європейських правителів, які були реформаторами в своїх країнах. Наприклад, широко відомий підрозділ в 19 столітті, який став популярний завдяки армії Наполеона Бонапарта, це якраз улани. Улан, саме слово, походить від степового титулу оглан. І
от саме такий от легкий вершник із довгим списом, який міг одночасно на кількох театрах поля бою з'являтися, якраз вплив безпосередньо от такого от контакту із степовими вояками, хоча припускаю, що, скоріше за все, от якраз цей рід військ потрапив від татар-липків, тобто тих татар, які вже мешкали в Речі Посполитій, і там теж був окремий уланський підрозділ. Але, тим не менше, це все-таки саме вплив контактів із Кримським ханством от безпосередньо. Таким чином можна підвести коротенький підсумок того, що фактично Кримське ханство мало складну соціальну структуру. Це була передова для 15-го, початку 18-го століття держава, яка знаходилася одночасно на кількох континентах. І широкий театр бойових дій і військових традицій, він обумовив те, що кримські хани постійно мали динамічну армію, яка постійно змінювалась відповідно від зовнішніх умов. Зовнішні умови і впливи також змінювали і саму тактику ведення війни, якісь тактики використовували спроти піхотних підрозділів, якісь проти важкої кавалерії, якісь проти своїх степових сусідів, наприклад, калмиків. Так? От вони змушували армію постійно еволюціонувати. Але, на превеликий жаль, економічна криза у цій державі і фактично наступ в Північне Причорномор'я уже таких імперій модерного зразка, він спричинив і до скорочення ареолу існування і кочівників в Північному Причорномор'ї, і фактично зробив армію Кримського ханства менш ефективною, ніж вона була в тому ж 17 столітті, яке можна охарактеризувати як найбільший, мабуть, розквіт мілітарної традиції Кримського ханства.